Ми вже всі звикли до позитивних відеороликів Віталія Акіма, очільника Миколаївської обласної держадміністрації, який повідомляє про те, що все добре. Пан Кім, звичайно, вселяє в нас багато оптимізму, але самого пана Віталія Акіма оптимізм, очевидно, вселяють Збройні сили України, які діють на Миколаївському напрямку, а ними там, відповідно, керує Дмитро Марченко, генерал-майор, легендарний Марчелло, кіборг, який і тримає оборону Миколаєва, і навіває жах на російських окупантів. Зараз нам вдалося зв'язатися з паном генералом. Пане генерале, вітаю. Добрий день. Скажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація з того, що ви можете сказати навколо Миколаєва і довкілля? Ну, навколо Миколаєва спостерігається велике скупчення ворожої техніки та особового складу. Завдяки ми наносимо точні удари, під час яких наносимо невідворотні втрати для противника. Хочу вам сказати, що насамперед не я тут герой, тут герої, солдати і командири, які знаходяться там в полях, біля гармат, в окопах. Саме це їх заслуга, це не моя заслуга. Я тут, ну, так правильно сказати, адміністратор. Я слідкую за общою обстановкою, і якщо я бачу, що десь іде прогалина, я можу відреагувати, підкоригувати і зробити так, щоб російські війська не вторглися в Миколаїв. Настрій наших бійців дуже позитивний, нас дуже підтримує народ. Нам дуже, ну, дуже пощастило, що ми ще стали в один стрій в місті з цивільними, тому у нас все виходить. Слава Богу, вам вистачає цієї підтримки від місцевого населення? У нас дуже велика підтримка від місцевого населення, починаючи з того, що вони кормлять наших бійців, заканчуючи тим, що вони вместе з ними облаштовують укріплення. Крім того, у нас дуже, дуже позитивні є такі моменти, що в селах люди зустрічають противника і починають його бити ще на підході до Миколаєва. Тобто тут баштанка. Та баштанка стала вже легендарною, звичайно, історією. Там люди, я нагадаю, кілька днів тому відзначилися тим, що забирали танки в окупантів беззбройні. Вони забирали танки, і вже навіть гуляє такий жарт: пофіг танки, ми з баштанки. Ну, там замість пофіг, ви розумієте, було значно нецензурніше слово. Я його в ефірі зараз не використаю, прибережу для якогось міцнішого випадку. А ми зв'язуємося з Дмитром Марченком, бойовим генералом, кіборгом, який якраз і керує обороною Миколаєва. От, ви розказували, пане генерале, якраз обірвався зв'язок на баштанці, яка вже теж стала легендою в Україні. Так, у нас баштанка – це звичайні люди, які з рушницями, просто вони захвачують техніку, вони захвачують полонених і зустрічають їх ще на під'їзді до Миколаєва. Тому дуже-дуже складно цим, я не знаю, ворогу дуже складно. Миколаїв, ми ще стали, я ж говорю, ми стали в один стрій, ми допомагаємо один одному, у нас є єдина думка, єдина ціль – це перемога. Дякую вам, пане генерале. І, звичайно, ви маєте абсолютну рацію. Головні герої – це солдати, які на передовій, але і адміністрація теж дуже важлива. Тому що ми знаємо, що як би не було багато людей, без нормального адміністрування вони будуть менш ефективні, ніж з хорошим керівництвом. Це був Дмитро Марченко, генерал-майор, кіборг, бойовий генерал, який керує обороною Миколаєва, і завдяки якому ми можемо сподіватися на те, що ворог далі не пройде.